Вікторія Бекхем продовжує вибудовувати свою модну імперію. Вже встигла зробити колекцію макіяжу для Estée Lauder, а тепер випускає колекцію кросівок. Робить вона це разом зі спортивним гігантом Reebok. Особливо примітна ця співпраця від того, що ще не так давно Вікторію Бекхем називали королевою шпильок. І представити її взуття на плоскій ході було просто неможливо. Новою господаркою розкішного особняка Кім Кардашян за 18 мільйонів умовних одиниць стала підприємець з України Марина Актон. Відомо, що Марина родом з Києва. Зараз українська бізнесвумен хоче більше часу проводити в Лос-Анджелесі, оскільки планує будувати кар'єру співачки. Співачка гурту «Неангели» вирішила зафіксувати найважливіші моменти свого життя на тілі. Слава Камінська обожнює своїх маленьких дітей. Саме їм зірка присвятила своє нове тату, яке зробила днями в улюбленому салоні. Малюнок з'явився на передпліччі артистки. Майстер набила Славі дати народження Лаури та Леонарда і доповнила милим малюнком дівчинки та хлопчика.